Керамічні вази, світильники, казкові дерева, звірі – усі ці переважно довоєнні роботи харківські митці виставили у мистецькому центрі «Бузок», об'єднавши їх у спільну виставку «На протязі». Від назви знаменитої творчої кав'ярні на Сумській наприкінці 80-х, початку 90-х років. Село Малі Приходи Дергачівської громади за 8 кілометрів від російського кордону. Були окуповані у перші ж години повномасштабного російського вторгнення. Друга армія світу господарювала тут до початку вересня 22-го року. Увесь цей час люди жили без світла, газу і права вибору батьківщини. Для того, щоб заживити малі та великі проходи, енергетики відновили 36 кілометрів 10-кіловольтної лінії, замінили 150 опор та близько 50 кілометрів дроту. У Харкові у великій читальній залі Бекетовської бібліотеки знову зазвучав концертний рояль, якому цьогоріч минає 110 років. Навколо інструменту фірми «Шредер» досі витає чимало легенд, диспутів. Хто той щедрий меценат чи меценати, які подарували книгозбірні дорогий інструмент, і хто на ньому грав? На щастя, останні розмови про те, що рояль постраждав від російської ракети в березні 22-го, усього лише чутки. Харківська бандура Хуткевича звучала на вечері зустрічі шанувальників іншого видатного харків'янина Григорія Квітки Основ'яненка у його 245-й день народження. Цей просвітницький захід у Києві у Національній академії мистецтв України за участю істориків, митців, артистів, молоді – частина харківського проєкту «Великі земляки», який з 2007 року реалізує творчий клуб «Гостинна на Дворянській» і культурно-діловий центр «Рубаненко і партнери». Відновлення зруйнованого російською ракетою будинку культури у Дергачах планують розпочати уже наступного року. На перший етап робіт Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури України уже заклало 77 мільйонів гривень. Ще понад 40 мільйонів гривень передбачені на відбудову в Дергачах центру для дітей з особливими освітніми проблемами.